Раду всіх вітати. Зараз ми з вами знаходимося на ділянці траси Н03, на ділянці Київ-Полтава. В цьому році ми відкриваємо проїзд майже до 80 кілометрів дороги, відремонтованої повністю з нуля. Чому так сталося? Тому що цей проєкт розпочали у 2009 році разом зі Світовим банком. В цьому році ми його нарешті здаємо, вводимо в експлуатацію, і дорога, як і планували, від Києва до Полтави буде повністю відремонтована. Це буде перша категорія, повністю нове асфальтне покриття, саме на цій ділянці 80 км. Працювали три підрядні організації, проєкт фінансувався Світовим банком, і от не дивлячись на там карантин, не дивлячись на різні проблеми в державі, взагалі в економіці світовій, ця ділянка була побудована, вчасно. І от нарешті ми завершуємо ці довгобуди, які починали з 2009, 2006, 2004 року. З чим всіх хотів, мабуть, привітати. В цьому році ми вже відкривали в першу чергу об'їзд до міста Полтава. Зараз вже проєктується друга черга обходу. Далі за Полтавою працюють підрядні організації, також в рамках нашої співпраці з Світовим банком. Ділянка Полтава-Валки, вона теж розширюється до першої категорії. В наступному році це буде завершено.